Верховна Рада в другому читанні прийняла остаточні правки до Виборчого кодексу. Тож, наразі цей документ ще не опублікований, проте ми можемо вже говорити про цікаві моменти перебігу виборів 2020. Тож, сьогодні в нашій студії політконсультант Олександр Ткаченко. Вітаю. Добрий день. Олександре, вам слово з цього приводу. Верховна Рада все-таки за один день до червоної межі все-таки ухвалила майже 4 тисячі тих правок, які вони розглядали. Вони їх розглядали там досить швидко. От. І саме цікаве те, що вони зробили, це перше, вони заборонили продуктові набори. Тобто це гречка насійство. Те, що могло бути підкупом. Те, що можна вважати, в принципі, підкупом виборця, ну не прямим, тому що прямий підкуп виборця – це все-таки гроші. От. А це не прямий підкуп виборця, тобто заборонені різноманітні наклейки, різноманітні слогани, фотографії, зображення, ім'я кандидатів чи партій. Причому не тільки на самому продуктовому наборі, але це можуть бути якісь подарункові сертифікати, це можуть бути якісь пільги, лотереї, це може бути цінні папери, якісь речі. Тобто це все, що перевищує, ну, тобто все, що має якусь матеріальну цінність, як послугу там, чи або як харчовий продукт, тобто це все вважається вже підкупом виборців. Тобто не можна подарувати пляшку горілки з наклейкою кандидата і сказати, це тобі ось там кандидатська. Це вже також буде вважатися підкупом. Сума там не є обмеженням. Там якось немає, там взагалі це просто чи 30 гривень, тобто, чи 100 неважливо. Тобто така от якась річ, яка несе вигоду, вона вже вважається підкупом. Тобто підкупом не буде вважатися лише якась кепка, ручка, якийсь прапорець, агітаційний матеріал. Да, там чашка з логотипом партії чи кандидата. Тобто все, що має ціну до 65 гривень. Тобто це єдине, що не буде підкупом. Все інше, щоб не було, все буде підкупом. Друге, що цікаве, це розмір застави для кандидатів. Ну, у нас Сміла в розрізі якраз там до 100 тисяч виборців. Там йдуть від 10, там, від 10 до 100. І от ми ось якраз в цій квоті, у нас вийде, що ті, хто хочуть йти в депутати партії, повинні будуть заплатити заставу. Це 4 мінімальні зарплати. Тобто це 18 892 гривні. Тобто це буде застава для будь-якої партії, яка захоче балотуватися на нашій території. В принципі, така сама сума і для кандидата в міські голови. Тобто до 20 тисяч гривень – це за те, щоб попробувати просунути свою якусь ідею, пробувати донести якісь свої політичні погляди до населення. Тобто от така застава. Ті, хто переможе, повернуть назад свою заставу. Ті, хто програють, заставу не повертається. І по новому законодавству, по новому кодексу, у нас кандидатами в депутати тепер будуть люди висуватися виключно по партійним спискам. Тобто не буде мажоритарників як такових. Але, в принципі, так як списки відкриті, і у нас все-таки список може рухатися вгору, хоч і дуже велика квота там, але він може двигатися, то все одно не вийде, щоб кандидат не працював на окрузі. Наша Сміла буде поділена від 3 до 5 округів. Ну, орієнтовно всі кажуть, що їх буде 4 округи. Хто це буде вирішувати? Це буде вирішувати територіальна виборча комісія. Тобто спочатку на центральній виборчій комісії запропонують якийсь варіант, від чого може територіалка відштовхуватися. І от вони отримують пропозицію, але потім вони подивляться на кількість наших виборчих дільниць
і розмалюють так округи, щоб найкраще люди могли своє волевиявлення зробити. Тобто, щоб вони могли... мали потім представництво. Ну, да, щоб вони максимально, ну звичайно, ну наприклад, ну неможливо ж там обрати там 10 депутатів від району Богдана і тільки 3 від центру. Ну, то тобто, це якось неправильно буде. Або, наприклад, людині з центру їхати проголосувати на Богдана. Ну, це ну неправильно. Відповідно, то тобто, треба буде ці райони, ну так правильно все сформувати, щоб людині було і нормально дійти, і там можна було нормально порахувати переможців і ну, визначити. Тобто, по цим відсоткам, там же основний буде момент не в перших, не в цілих числах, а в тих відсотках, хто там не буде добирати. Хто не буде добирати, там, тут, іменно, там може 1% визначить, чи буде людина депутатом, чи не буде людина депутатом. Це вже математичні такі прорахунки. Звичайно, тобто, тут роботи у територіальній виборчій комісії буде дуже багато. На відміну від попередніх виборів мажоритарних, де, грубо говоря, людина більшістю голосів була вибрана депутатом чи мером. Вже було тут... зрозуміло, да, що він переможець. Да. І так само і тоді по депутатам мажоритарника в місті просто от вибрали, там 150 людей проголосувало, все, ти переможець. То зараз тут за партію, ну мало то, що по 150, 170, там, ну там зараз всю виборчу квоту також визначають, скільки треба, щоб за те мінімум проголосувало, щоб ти мог претендувати на депутатство. Але сам факт того, що тепер виходить, що одна партія добирає голосів, інша партія добирає голосів, і там у кого скільки яких відсотків, а ті, що не добрали, до кого вони підуть. І от, ну, щоб сформувалися ці, у нас, до речі, буде на 2 депутата більше. Зараз було, да, в міській раді було 36, буде 38. От, тобто, і от як от правильно їх всіх сформувати, це у територіалки буде робота така дуже важка, складна, тому маю надію, що ті партійні структури, які будуть висувати своїх членів на територіальну виборчу комісію, тобто будуть вибирати людей з доброю математичною освітою. Тобто тут треба буде... Це нині буде дуже важливо. Так, так, так. Тобто їм треба буде вміти робити свою справу. От, а не просто піднімати лапки в угоду тому чи іншому кандидату. Ну і плюс ще ж сам список рухається. Було таке, що хотіли прийняти поправку про те, що виборча квота повинна бути 5%, виборча квота повинна бути 50%, виборча квота повинна бути 25%. Ну, тобто від початку запропонували 25%, але хотіли на 5 і на 50 змінити. Тобто в чому заключається суть? Що кандидати... таке взагалі квота? От для людей на хлопський розум, так би мовити, пояснити. Виборча квота – це кількість проголосувавших людей, чи людей, що за тебе проголосували, щоб тебе обрали. Тобто скільки треба людей, щоб за тебе проголосувало. Тобто, це якась межа прохідна. Ну, так. Да. Ну, звичайно. Ну, наприклад, раніше там, за людину могли проголосувати на одній дільниці. Да? Там 170 людей чи 180. І вона вже була депутатом. Оце це квота. Тобто, скільки треба набрати людей, щоб прийти. Тобто, щоб прийти, ну, вже за дітей проголосувало в смілі там, 170 чоловік. Зараз при цій конкуренції вона почне, мабуть, збільшуватися трохи. Тобто, мало того, що там 170 людей, для того, щоб тобі піти вверх по списку, треба перебільшити оцю квоту на 25%. Тобто, тоді ти по списку рухаєшся вище. Але ж знову ж таки, вони вибудовуються так, будуть ну, вибудовуватися, як... Ну, це така складна математика. Хто скільки голосів набрав, якщо ти перевищив ці 25%, ти піднімаєшся вгору, то якщо не добрав, спускається вниз. Ну, це внутріпартійна конкуренція. Ще плюс ще буде конкуренція між партіями, тобто вибір, ще й всередині партії. Але всередині партії вона буде незначна, тому що ці 25% ну, буде дуже важко ну, набрати. Тобто це 170 людей знайде, а тут ще, щоб за тебе ще, наприклад, скільки це ще виходить, 25, ще 50 людей знайде. Тобто, щоб до тебе ще не 170, а 230 проголосувало.
Це вже практично нереально, якщо на виборчій дільниці взагалі там 350 чи 370 осіб. Але ж слід наголосити, що тепер, ви казали, будуть округи. Тобто за одну і ту саму людину голосують на декількох дільницях. Ну, так, так, партія тобто буде... подає тебе на округ, який включає декілька. 8 чи 10. 8. Ну, дивіться, якщо у нас буде 4 округи, то тоді... Скоріше за все, що на двох округах буде по 10 дільниць, а на двох округах буде по 9 дільниць. Тобто, і тоді, ну, це ідеально. Це ідеальна така картинка. Там 10, там 9, або і може бути. На всіх цих дільницях в межах округу подаються одні й ті самі дивіться, кандидати. Дивіться, треба розуміти, що є загальний список кандидатів. Мінімум 5, максимум 38 осіб. Ці кандидати, по-перше, там вже в цьому кодексі вже гарантується більш-менш гендерна рівність. Тобто в кожній п'ятірці по списку людей повинні бути, як сказано в статті, по 2 особи кожної статі. Тобто 2 чоловіки, 2 жінки, а п'ятим вже, ну, як получиться, чи чоловік, чи жінка. Там один, ні, там чи чоловік, чи жінка. Ні, неважливо, просто, що в п'ятірці... Або 2 чоловіки, 3 жінки, або 3 жінки, 2 чоловіки. Тобто, щоб хоч трохи зберігалася гендерна рівність, це працює для того, щоб більш допускати жінок до політики. І, ну, це в нас європейська така вимога. Хоча я вважаю, що у нас жінки в політиці дуже сильно представлені, хоча б подивитися на скільки у нас голів ОТГ жінок. Тобто, скільки у нас голів райрад жінок, тобто, скільки у нас жінок працює взагалі в управлінчій системі, то я вважаю, що у нас, ну, з цим все в порядку. Але європейці вимагають, тому це спеціально прописана квота, і вона от така, тобто, 3 плюс 2. І далі. Цей список на 38 осіб, він буде поділений, на, наприклад, у нас буде 4 округи. От він буде поділений на 4 округи, це 38 людей будуть поділені там, кожний на свій округ. Кожен на свій округ. І якщо раніше у кандидата в депутати була одна, максимум дві дільниці, на якому йому було треба знаходити підтримку, то зараз цих дільниць буде, наприклад, 10. Тобто на всіх 10 дільницях агітацію потрібно йому, вести. Звичайно, по-перше, потрібно вести агітацію. По-друге, треба, щоб на всіх дільницях, ну, або максимальна кількість за те проголосували. Ну, щоб підібрати. Тобто, ну, з одної сторони, значить, як легше, тому що так ходиш по одній дільниці, агітуєш, щоб за те проголосували там 170-200 осіб. А так, в тебе є 10 дільниць, і на 10 дільницях по 17-20 людей знайти легше, ну, начебто. А з іншої сторони, а може і не легше, тому що може бути такий мікрорайон, де тебе взагалі ніхто не знає, і, ну, вони не бачать сенсу за тебе голосувати. Тобто тут буде така робота досить цікава. Сам бюлетень досить цікавий. Він буде для кожного округу на місці свій. У нас буде, з одної сторони, у нас будуть список партії. Раніше хотіли зробити бюлетень, в якому будуть йти списки партії з прізвищами кандидатів, а знизу, тобто ти повинен був поставити галочку біля партії з цієї сторони, а тут визначиться з номером кандидата. Але це така досить складна схема, тому упростили. Дуже, дуже, до речі, я вважаю, дуже гарно зробили комітет Верховної Ради, він допрацював це. З цієї сторони в нас іде назва політичної сили, за яку ви хочете проголосувати, а з цієї сторони ви вибираєте того кандидата, за якого хочете проголосувати, і вписуєте його номер в трафаретом. Саме з цієї ж політичної сили, яку ви обираєте. Так, саме з цієї політичної сили, яку ви обираєте. І це якщо... обов'язково. Так. Звичайно, обов'язково, тому що якщо ви, наприклад, проголосуєте за партію «Опозиційна платформа «За життя», але виберете кандидата від «Слуги народу» і поставите тут галочку, то бюлетень буде вважатися недійсним. Тому тут все чітко окреслено, вибираєте партію, вибираєте номер свого кандидата і все. Якщо людина, наприклад, не знає цих прізвищ, але вона підтримує партію, вона ставить галочку тільки напроти партії, бюлетень вважається дійсним і просто всі... Голоса йдуть, розподіляються на всіх. Тобто просто йде в копілку партії, і потім воно
сумується докупи. Можливо, ще уточнити, скільки таких бюлетенів отримує виборець, коли прийде на дільницю? Ну, по-перше, бюлетені будуть немаленькі, тому що невідомо, скільки партій приймуть участь у виборчому процесі, але є таке поняття, як позапарламентські партії. Тобто в парламенті у нас 4 політичних сили, от, і позафракційні там блоки, і все інше. А у нас мінімум є 80 більш-менш діючих політичних сил. Тобто вони представлені в різних регіонах, в різних щаблях влади, де і міські голова є, де і депутати райради. От, і на даному етапі, тобто вони, в принципі, нормальні політичні сили, які просто, ну, їм не пощастило прийти в парламент. Ну, наприклад, там регіональна партія там черкащани, так? Тобто вони є в багатьох, от, але їх немає в Верховній Раді. Але ж вони як політична сила є, і вони будуть висуватися на цих місцевих виборах. Тобто, в чому би ні, тобто вони будуть усі. Тому бюлетень буде дуже великий. Це один. А скільки їх буде? Їх буде, ну, перший – це в міську раду, другий – це міського голови, третій – це в районну раду і четвертий – в обласну раду. Тобто їх буде 4. А в районну раду ми тепер обираємо, тому що Сміла увійшла в Черкаський район, да, так? Так, Сміла увійшла в Черкаський район, і, ну, у нас ж буде Смілянське ОТГ з межами в місті Сміла. От, і, тобто, у нас повинен бути представник районну раду. Ну, от, у нас буде, я думаю. Четвертий бюлетень. Так, да, там, ну, вони зараз ж працюють над тим, щоб райони, там, перехідний період, коли це все подать, тому що було питання, чи будуть вибори в райраду в цих виборах чергових, чи вони повинні бути позачерговими, але прийняли рішення, що вони будуть чергових. Тому буде от таке от у нас 4 бюлетня. І людині, ну, треба буде чітко розуміти. І всі будуть отак типово оформлені, чи так, за міського голови Бюлетень щодо виборів міського голови, він буде, я так вважаю, класичний. На міського голову будуть висуватися як і представники політичних сил, так і самовисуванці. Єдине, що, якби, вважається класичним, те, що людина, якої є якась політична підтримка, тобто партія буде агітувати не тільки за себе і за своїх кандидатів в депутати, але ще будуть агітувати за міського голову. А які ще кардинальні зміни от внесені саме в виборчий кодекс, який затверджений нещодавно? Ще із того, що варто знати, ну і взагалі, тобто це досить добре, це те, що позачергові місцеві вибори, проміжні, перші, додаткові, будуть проводитися тепер двічі на рік. Тобто вони будуть проводитися в останню неділю березня і в останню неділю жовтня. Про що це нам говорить? Ось як коли створювали ОТГ, у нас же вибори були, коли призначить Верховна Рада, тобто, а ЦИК об'явить. Тобто вони сказали там, за 2 дні до Нового року у вас день голосування, або через 3 дні чи за 2 дні до Різдва. І, ну, по-перше, що дуже важко людям добиратися до цих, я просто пам'ятаю, як це було на виборах ОТГ, коли дуже важко по снігу, по льоду, там швидко темніє, ще дільниця могла попрацювати, а вже ніхто не ходить. Ну, тобто, дуже багато таких моментів неприємних, чисто суто технічних. І те, що нам вводять такі дні голосування, коли просто от треба буде переголосувати, ну, буде якісь проміжні чи додаткові вибори, і простіше їх призначити на весну чи на осінь, і тоді люди будуть чітко знати, скільки їм там терпіти, чи, ну, як працювати, і це буде найкраще, ніж коли призначити, тоді призначити. Да, то це вже таке устаткування, коли вже все вже точно, всі все знають. От. Ну і друге також, що збільшуються санкції за злочини, адміністративні правопорушення у сфері виборчого законодавства. Встановлюється дуже сильна відповідальність за підробку виборчих документів, за недопуск журналістів. Ну там реально починають карати жорстко за те, що людина втручається в виборчий процес. Тобто те, чого реально давно, ну, всі давно хотіли і ніяк не могли отримати.
Ну, це перші, а там дуже багато, ну, 4 тисячі правок, тобто там змін дуже багато. Вони там і суто технічні, там з підрахунків, там з роботи. Щоб... Це вже ми будемо розбирати, коли цей закон підпише президент, коли кодекс підпише президент, і його публікують на сайті Верховної Ради. Тож, чекаємо цього моменту, а нашим всім глядачам, хто дивився цю програму, я бажаю слідкувати, дізнаватися більше і бути активним під час цих виборів, адже ми визначаємо долю рідного міста.